договором тим Бен Амріфен! Бензія! Фенландер Бонер Голландія! Нагородження проводить представник компанії АІС Чернівців Євген Лещенко. Наші вітання бронзовим призерам! Друге місце у нас посів екіпаж під номером 2. Ну подивіться, яка синхронність, да? Етьєн Пан, Голландія! Кастон Ступеліс, Голландія! Нагородження проводить представник автоплази Honda Богдан Вікерюк. Отже, наші вітання срібним призерам! Ліво! Ну а переможцями змагань на першому етапі вишуканою своєю французькою їздою, а ви пороли екіпаж під номером 6 Валентін Ніколас Анюсик. Нагородження проводить голова першотравневої райради Віктор Мельничук. Богдан, а ну скажи по-французьки, привітай французьких наших переможців. Богдан Ластівка. Отже, наші вітання. Переможця першого етапу. Ура, ліва, ура, ліва. Ще раз поаплодуй, призера. Побажаємо їм такої швидкої їзди і в другому заїзді. А другий заїзд відбудеться о 16 годині. Ну, звичайно ж, раніше треба бути на своїх глядацьких місцях, адже...